Модна хвиля цього вікенду накрила Черкаси. Справжнє свято моди для черкащан влаштувала дизайн-студія «Мамзель». Спеціально до дня народження Європейського торгівельного центру студія «Мамзель» організувала показ нової колекції. Ми доволі часто виставляємося в місті Черкаси. Зараз просто захотіли зробити грандіозне таке шоу, тому що це вечірки в основному закриті, а хочеться показати всім. Понад півсотні черкащан мали змогу побачити та взяти участь у модному шоу. Глядачам було представлено три колекції провідного черкаського дизайнера Наталії Козакової. Жінка зізнається, що над колекцією працювала близько року, а надихнули її саме черкащанки. Дуже хочеться, звісно, щоб наші жінки одягалися красиво. Відкривали показ колекцію коктейльних суконь різноманітного кольору та покрою. Слідом за ними глядачі мали змогу поспостерігати за еволюцією ділового стилю на прикладі другої колекції. Закінчувала показ вибухова колекція одягу у стилі хіпі. Враження від показу, я хочу сказати, що було дуже драйвово, дуже сподобалося, тому що будь-якій жінці увага чоловіків дуже приємна, а серед глядачів була більша частина все ж таки глядачів. Сподіваюся, що і кожна жінка, яка була присутня на цьому показі, обов'язково знайде для себе якесь вбрання до вподоби, яке воно буде залюбки носити. Глядачі модного показу мали унікальну можливість відчути себе справжніми моделями. Зокрема, найсміливіші черкащанки взяли участь у імпровізованому дефіле та справжній фотосесії. Побольше бы таких показов, именно оригинальных моделей, которые не повторяются в единственном числе, побольше таких фешн. Майже всі глядачі показу отримали подарунки від магазину «Мамзель» та мали можливість взяти участь у розіграші головного призу безкоштовного пошиву сукні від дизайн-студії «Мамзель». Головний приз показу дістався черкащанці Юлії Собко. До останнього моменту оголошення приза не чекала, що буду саме я. Дуже несподівано і приємно. Ще навіть не придумала, яке саме плаття хочу. Дуже приємно. Закінчилося модне свято фінальним дефіле моделей разом із дизайнером колекції Наталією Козаковою. Після цього організатори показу пообіцяли частіше радувати черкащан подібними заходами. Вікторія Хамаза, Віктор Наточі, Віка Новини.